більше 80 таких простих. Вони активно народжуються у Львові, у Івано-Франківську, у Рівному, у Херсоні. У Миколаєві у нас є один такий простір, а він спрямований більш таки в IT-сферу. І взагалі цей проєкт, він є таким проєктом-конструктором, тому що він з одного боку і соціальний, і частково є соціальне підприємництво, і насамперед він направлений на місця. Взагалі наша задача створити в Миколаєві таке місце, такі центри, де змогли б збиратися люди, обговорювати ідеї, народжувати проєкти. Тому що ми дуже часто дуже багато кажемо про молодь, у нас є молодіжні центри, але немає якихось центрів, там, наприклад, дизайнер, юрист та фотограф збираються разом, і в них виникає така ідея, що не знаю, нічого такого не було в світі, і виникає щось нове. Насамперед, так, наприклад, система публічних закупівель Прозора так народилась, просто в хабі. Ви, мабуть, бачили нас теж, ми брали участь у Миколаїв в Одесі як соорганізатор. Тоді було проведено голосування на нашу назву, на наше лого. Що у нас наразі є? У нас є сайт, у нас є бізнес-план, у нас є домовленості, що нам потрібно зробити. Ми хочемо зробити так, щоб ми використовували модель, яка була започаткована в Івано-Франківську, і, мабуть, ви теж знаєте Urban Space 100, ресторан, який був зроблений за кошти громадян, і частина від прибутку наразі йде на фінансування мікропроєктів, які спрямовані на розвиток Франківська. Ми теж хочемо зробити так, тому що якщо громада не вкладається у щось, вона і не цінує того. Якщо я не зробила ремонт у під'їзді, то я так і ставлю до цього. Тому зараз у нас є підтримка нашого донора, у нас є підтримка деяких, ми їх називаємо краудінвесторів, і нам потрібна допомога містян. Ми будемо шукати гроші методом краудфандингу, наразі ми відкриємо цей процес, якщо буде слідкувати за нами, і ми плануємо, що 60% від чистого прибутку буде йти на фінансування маленьких проєктів, які будуть приймати участь у конкурсі проєктів, який буде зроблено креативним простором. Креативний простір прожектор наразі можна сказати, що буде. І це буде дійсно місце розвитку. Тому наразі ми шукаємо також і команду, і якусь підтримку, і навіть якісь ідеї, якщо ви там були десь у Європі, в Америці, і знаєте якісь цікаві фішечки, ми дуже відкриті для вас, можна знайти наші контакти і на сторінці агенції, і у нас є окремо сторінка «Креативний простір прожектор», тому ми будемо дуже раді будь-якій співпраці.